Збуті наркотиків в особливо великих розмірах підозрюють 9 закарпатців. Спецоперацію з їх затримання силовики провели ще 8 березня. Тоді суд обрав їм запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внести заставу на загальну суму понад 4,5 мільйони гривень. Для одного з підозрюваних сума застави сягає майже мільйона гривень. Сторона захисту в апеляційному позові просить домашній нічний арешт. Такий, щоб забезпечував всі ці заходи кримінального провадження, тому що лікарі ходили би до нього додому, або він до лікарів, і приймав би ліки і з тою ногою, тому що вже збиралися робити операцію. Прокурор заперечує, мовляв, є ризики, що чоловік і далі продовжить приторговувати наркотиками. У результаті негласних слідчих дій, а також під час затримання угрупування, полісмени знайшли речові докази причетності до наркоторгівлі. До того ж, чоловік вже був судимий за наркотики. Він у шлях виправлення не став, він займається цим систематично, він спілкується із одним із членів злочинної групи, домовляються, дзвінок відбувався зранку, вони спілкуються, домовляються про покупку 125 грам наркотичної речовини за суму, на загальну суму 3000 доларів. Саме ця сума під час огляду місця події. Зрештою, суд залишає ухвалу першої інстанції без змін. Апеляційний суд постановив апеляційну скаргу захисника адвоката Гнатського Тараса Федоровича Морда та його родину, чи залишити без задоволення. Адвокат стверджує, що істотних доказів причетності її підзахисного немає, а сплатити таку суму застави родина не має змоги. Було порушено право на захист з самого моменту затримання. Якби це було доведено, що мій підзахисник передав якісь пакети із якоїсь речовиною, наркотичною чи схожою на наркотичні препарати, це було б зафіксовано. Я не можу якось коментувати рішення суду. Це колегіальне їхнє рішення прийняте. І, на жаль, на сьогоднішній день от така ситуація. Чоловік знаходиться під вартою. Йому загрожує до 12 років за ґратами.